Шановний Миколо Петровичу, дорога побратимська громада, організатори і натхненники Міжнародного свята літератури і мистецтв «Лесені джерела». Прийміть найщиріші вітання із міста побратима Долина. Хто не жив серед бурі, той ціни не знає силі. Новим змістом наповнені поетичні рядки Лесі Українки. Сьогодні згуртовуємо свої зусилля для того, аби перемогти ворога. Наші захисники пліч-опліч дають відсіч окупанту, боронять не тільки нашу країну і державу. Вони боронять наше майбутнє. Вони боронять свободу, гідність, європейський вибір нашого народу. Вшановуємо пам'ять і подвиг наших захисників. Нехай цьогорічне міжнародне свято літератури і мистецтв «Лесені джерела» буде присвячене нашій скорій перемозі. Миру, злагоди, невичерпної енергії та оптимізму. До нових побратимських зустрічей. Була весна, весела, щедра, мила, промінням грала, сипала квітки. Налетіла хутко, мов стокрила, за нею вслід співучі пташки. Все ожило, усе завоманіло, зелений шум, веселої луна. Співало все, сміялось і бриніло, а я лежала хвора і самотна. Я думала, весна для всіх настала, дарунки всім несе вона ясна. Для мене тільки не придбала, мене забула радісна весна. Ні, не забула. У вікно до мене заглянули від яблуні гілки. Замиготіло листячко зелене, посипались білесенькі квітки. Прилинув вітер, і в тісній хатині він про весняну волю заспівав. За ним прилинули пісні пташині, і любий гай свою пісню з ним прислав. Стояла я і слухала весну, вона мені багато говорила, співала пісню дзвінку голосну, то знов таємно тихо говорила. Вона мені співала про любов, про молодощі, радощі, надії. Вона мені переспівала знов те, що давно, давно мені співали мрії. Моя душа ніколи не забуде того дарунку, що весна дала. Весни такої не було і не буде, як та була, що за вікном цвіла.